Було у вас в школі з тими скейтами така, що бавились на підоконнику? Фінгерборд називається. Фінгерборд, так? Фінгерборд. Для Fingerboard. Мене це було, ну, просто пізнес. Було, ну. Було. Робив ти це? Вважали, з кого крутий скейт і круто руками фінти робить, то типу фраєр дуже сильний. Мене найбільше вражало, що були люди, реально, які його типу отако робили, типу виїхали, і потім типу тримали цей скейт отак перевернуто, і вважали, що це фінт якийсь, що він типу отак з парти на парту переходить, отак от. Просто тримає. Ви розумієте, про що мова, так, скейт? Ні? Ні. Були наклейки, була мода на наклейки. Хто виграв, той правильно. Задалеко пішов. Хіба ти далеко пішов? Було князівство, були князівства. Кий, щек, хори, отак. Ні, наклейки люди грали. Хто виграв, той лідер. Лідер, от. А потім скейти були мені. Ні, потім тектонік, а потім скейти. І емо десь між ними. Мені здається, що Вадим, ти був би чудовим викладачем історії. Ти би сидів всю історію би вклав би в два речення. Ну ти знаєш, про що я говорю? Я усвідомлюю. Ти знаєш, ти теж був. Просто були маленькі скейти, на яких можна було пальцями, імітуючи реальні трюки, робити. Взагалі, пальцями дуже легко імітувати трюки.